Серія крадіжок на території Дніпропетровської, Запорізької та Полтавської областей. Поліціянти Дніпра затримали трьох місцевих мешканців, які організували злочинну групу. Чоловіки віком від 23 до 34 років полюбляли виносити цінне майно з квартир. До осель вони потрапляли за типовою схемою завдяки підбору ключів та віджиму вікон. Далі зникали на Опелі з іноземною реєстрацією. Їх затримали у самісінькому центрі Дніпра. Для цього залучався полк поліції особливого призначення. За місцем мешкання та у автомобілі фігурантів фахівці вилучили травматичний та стартові пістолети, набої, гранату F1, запал з маркуванням УЗРГМ-2, ніж, ювелірні та золоті вироби, годинники та закладні на вже збуті у ломбарді викрадені речі. Зазначені особи підозрюються у скоєнні злочинів, передбачені частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, за яке передбачена відповідальність від 3 до 6 років.